Ну що ж, хочу тебе привітати з днем народження. Хочу тобі побажати щастя, здоров'я, вірних друзів, щоб не було непорозуміння з батьками та успіхів в учебі. Ось твій подарунок. Дякую. І ще ось ця річ. А ось це тобі на Миколайчика. А як тобі виходить таке гарне волосся? Ти чимось користуєшся? О, так, до речі, чуть-чуть не забула. Тобі теж ще хотіла подарувати ось це. Це догляд за волоссям. Як справи? Що в тебе нового? Справи нормально. Я гарно закінчую семестр і, можливо, золотою медаллю. А в тебе? А ми виступали недавно на театральному. 4 виступи було на Святого Миколая. Я бачила, дуже класно. Ой, дякую. З Новим годом, з новим щастям, реальна молодь.